Миколаївський муніципальний колегіум імені Володимира Чайки два дні 18 та 19 січня навчатиметься дистанційно. Таке рішення прийняла дирекція закладу задля безпеки дітей. Враховуючи, що ми з батьками спілкуємося по сайтам, тут нема ніяких проблем. Класні керівники повідомили батьків. І ми на сьогодні і завтра, оті два дні, і аналізуємо, що в місті, яка ситуація. Якщо буде необхідність і далі, то ну, будемо ще день-два. Але поки на вівторок і середу ми таку запропонували систему навчання. Враховуючи, що заклад весь 2021 рік через пандемію коронавірусу навчався онлайн, то для вчителів та дітей не є проблемою перейти на дистанційні заняття, говорять в школі. Зараз ні для кого не є секретом те, що відбувається, форс-мажорна ситуація, але ми готові до будь-якого розвитку подій, ніякої паніки, у нас все за планом. Діти вміють, їм подобається працювати дистанційно, ми маємо всю необхідну апаратуру. Гімназія номер 31. Через повідомлення про мінування 13 та 14 січня навчались дистанційно. Сьогодні, незважаючи на чергове повідомлення, після перевірок заклад поновив навчання. Діти зараз навчаються, процес не переривається навчальний. Єдине, що ми трохи скоротили перерви для того, щоб трошечки пришвидшити, але це поки що на ці два дні, на 18 і на 19 січня. Що ми будемо, як ми будемо діяти? Далі будемо дивитись по ситуації в місті в цілому і по нашій школі, зокрема. Ірина Яшина на подвір'ї гімназії номер 31 чекає на онуку. Говорять, батьки дівчинки щодня перебувають у тривожному стані. Всі батьки знаходяться в тривожному стані. Ми не знаємо, всі батьки перебувають у тривожному стані. Ми не знаємо, коли нас зірвуть із роботи або з якихось певних місць, де ми знаходимось, і безпосередньо доводиться бігати за дітьми до школи. Тож це дуже незручно ні для нас, ні для дітей, ні для самих викладачів. Це гімназія номер 36. Про замінування закладу повідомляють втретє. Поки що на дистанційну форму навчання переходити не планують, говорить директорка Наталія Гринків. Сьогодні поліція спрацювала дуже швидко і ми продовжили навчання. Сьогодні батьки були, ну, принаймні я так спостерігала, ще не спілкувалася, що вони були задоволені. Вони дізналися про мінування засобів масової інформації. Деякі батьки без попередження педагогічних працівників приїхали забрати дітей, але бачили, що ми вже заводимо до школи, і я сказала, що навчання буде продовжено. Тому батьки спокійно розійшлися і чекали дітей після навчального процесу вже. Кореспонденти Суспільного поцікавились в учнів 3-го класу гімназії номер 36, чи знають вони, що потрібно робити під час евакуації. В першу чергу треба зібратися, речі, покласти все у портфель, речі зібрати. Вдітися, сапоги і вийти на вулицю. Коли була евакуація, коли прозвонили три дзвінки, ми без паніки почали швидко одягатися, обуватися, перезуватися та слухатись вчителя та вийшли на вулицю. Діти заздалегідь підготовлені, проінструктовані, вони знають, як потрібно себе вести в цей момент. Налаштовуємо ми їх так, що ніякої паніки, спокій відбувався, звичайно, то вони організовано збираються, знають, що речі складають в портфель, одягаються, шикуються по двоє. Без вчителя вони не виходять. Заступник міського голови з гуманітарних питань Анатолій Петров каже, відповідно до закону про загальну середню освіту, педагогічні колективи самостійно приймають рішення, яким буде навчання у закладах. Щодо переходу на дистанційну форму навчання всіх закладів освіти, Анатолій Петров говорить наступне. Ми будемо виходити від ситуації, яка буде складатися. Якщо це будуть повідомлення кожного дня, вони будуть більш масові, як були минулого тижня, то, можливо, ми приймемо рішення про перехід на дистанційну форму навчання всіх закладів, які надають загальну середню освіту. А якщо, дай Бог, таких ситуацій не буде, то, на мою думку, краще очне навчання. У телефонному коментарі політехнолог Олександр Ухмановський говорить, що повідомлення про мінування надходять з російських провайдерів. Декілька годин тому заявила, що бачить російський слід, тому що вирахувала, що саме з російських провайдерів надходять повідомлення різними путями, шляхами, в тому числі електронними листами. Тому вони СБУ вважає, наскільки я бачу,
люди, що більш-менш у більшості випадків є мінувальниками таких випадків, а це, скоріш за все, частина якогось плану по дестабілізації ситуації в Україні. Станом на 18 січня через псевдомінування на дистанційну форму перейшли школи номер 3, 2046, а також муніципальний колегіум імені Володимира Чайки. Нагадаємо, повідомлення про мінування шкіл відбувається з 10 січня. Анонімні повідомлення надходять на електронну пошту Служби безпеки України. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.